Дівчинка! Не то про те, як усіх дістали політичні теми, може будь-хто. А от вам приклад, як можна з користю для всіх використати бажання кандидатів попіаритися. Колишній голова студради Фіоту кинув ідею поприбирати занедбаний дворик 18-го корпусу та запросив кандидатів підтримати ініціативу. Підтримали! Окрім студентів та проректора Киричка, який заріщав газону косарку, прийшли допомогти кандидати від Демальянсу, Свободи, Удару, а також самовисуванці Кармазін та Десятов. Пройшов конкурс між 18 та 19 гуртожитками «Корона на двох». Вітаємо переможців Ярослава Гонцовського та Ольгу Гуцову. У вежі з'явився телескоп. Але так як зоряне небо зручно розглядати вночі, а корпуси в КПІ в цей час не працюють, то можна хіба що помилуватися живописними видами Києва. Завершився чемпіонат КПІ з футболу в рамках спартакіади КПІ. Чемпіоном став ТЕФ, який в серії пенальті обіграв факультет лінгвістики. Бронзу взяли хлопці з ІСЗІ. До речі, той же ТЕФ у цьому році виграв кубок з футзалу і чемпіонат СРЗ міні-футболу. А ось у мікрофутболі сильнішим був РТФ. Пройшло відкриття виставки «Майдани» і «КПІ», на якій було презентовано фотокартки 2004 та 2014 років. Світлини відображають участь Київського політеху в обох революціях. Світлини, які показують патріотичний дух студентів і викладачів, патріотичний дух і боротьбу наших викладачів і студентів за свободу, за незалежність, за єдину Україну. Стендап-сесія шоу у форматі вільного мікрофону зібрала більше людей, ніж могло вміститися в інтонації. Коміки розповідали про стосунки, проблеми приїжджих та речі, які вони не розуміють. Чоловік, який вважається суперменом, він постійно тримає двері в метро, отак. Давайте, забігайте, я подержу. Стипендію розділили КВНчик з Нухту Андрій Кокса та харизматична Настя Шевченко з КПІ. Обов'язково потрібно зробити щось смішне. Відкривайте свій двір, знаєте, що можна перейти? Друге місце від мера всіх некорених киян Олега Маслюка отримав Рома Зварич. Знаєте, така собі кафе для приїжджих студентів передачка. Річний травневий двіж під назвою «Дні КПІ» на цей раз хоч і залишився без радіодею і Дня Фелу, та все ж деякі цікавинки обіцяє. Наприклад, традиційні змагання задротів під назвою «IT-спартакіада» до команди змагаються у киданні мишки, гуглингу, обжимці, контрстрайку та інших навколо айтішних дисциплінах. Також обіцяють масовий забіг студентів та викладачів, антинаукову конференцію, чемпіонат з настолок, караоке на поляні та інші цікаві містечки. Ті самі дівчата, що запалюють зал майже на кожному КПІшному івенті, вирішили зробити власне свято. Дівчата з Beyond Dance Project у вівторок святкують п'ятиріччя колективу і запрошують всіх у форсаж. Успішно порішалась прикра історія з СПП з минулого випуску. Акти анульовано, роз'яснювальні роботи проведено, а службову інструкцію працівників служби пересувних постів обіцяють викласти у вільний доступ. З вами був КПІ Today. Ось так коротенько про події тижня. Залишайтесь в темі разом з КПІ TV.